В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Два нових підземних сміттєвих контейнера в обласному центрі запрацюють у четвер. Про це повідомляє начальник відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип. В п'ятницю ми встановили два підземних контейнери по вулиці Кам'янецькій, 52, та на Герцена, 4. Ємність його достатня для того, щоб закривати по місту, по центру міста розташування звичайних підземних контейнерів. Вивезення відбувається двічі на день. Перший раз вночі і другий раз з 10 до 11 години. І ці встановлені контейнери після початку функціонування теж мають вивозитися двічі. За словами Тетяни Цип, у рамках програми поводження із побутовими відходами за 2018 рік у місті встановлено 4 контейнера. Два із них функціонують у Хмельницькому з червня цього року. Декілька будинків прив'язані на досвіді попередньо встановлених контейнерів. Стало набагато частіше біля майданчика. Вже і людям самим досить так соромно створювати свалку на цьому місці. Нема птахів, нема тварин, нема безпритульних, які риються в контейнері. У наступному році планують встановити ще два підземних сміттєвих контейнерів, додає Тетяна Цип. У Хмельницькому та в області підтверджена циркуляція захворювання на грип вірусу типу А, повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, за минулий тиждень в області на грип захворіли 8513 осіб, із них 6006 дітей. Лариса Калінер додає, захворювання на грип – нормальне явище для зимового сезону. Епідемічний поріг переведено в області на 23,2% за рахунок міста Хмельницького та Хмельницького району, де пороговий рівень перевищено на 12,1%. Та 22,4 відповідно. Госпіталізовано на цьому тижні 377 осіб, з них 286 дітей. Хмельничанину, котрий розбив меморіальну дошку із фотографіями Героїв Небесній Сотні в обласному центрі, повідомили про підозру у вчиненні злочину. Про це повідомила старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, чоловіку інкримінують частину першу статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство», санкція якої передбачає покарання у вигляді штрафу або арешт на строк до 6 років, або обмеження волі на строк до 3 років. Нагадаю, пошкодження меморіальної дошки із фотографіями Героїв Небесній Сотні підозрюють 20-річного жителя Хмельницького. Сталося це 8 грудня. Підозрюваний, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, розбив дошку та понівечив фотографії. Посилені патрулі будуть забезпечувати порядок у період новорічно-різдвяних свят. Про це повідомив начальник управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області Дмитро Міхалець. За його словами, до складу посилених патрулів увійдуть працівники Хмельницького відділу поліції, військовослужбовці Нацгвардії, кінологи зі службовими собаками та працівники патрульної поліції. Працюватимуть вони у центральній частині міста. Посилений варіант несення служби, буде патрулювати два патруля у складі патрульної поліції ТОРа, також буде склад з кінологічної служби і декілька собачок, спеціалізованих собачок, які будуть саме займатися патрулюванням разом з працівниками поліції. На даний момент основний удар йде саме на центральну частину міста, де встановлена ялинка і найбільше буде скупчення людей, також ЖД-вокзал, автовокзали, де буде також проводитись патрулювання поліцейських разом з собаками, спеціалізованими собаками. Троє спортсменів Хмельницької області стали призерами Кубку України з кіокушинка і карате у Вінниці, повідомляє хмельницький тренер з кіокушинка і карате Іван Шимків. Альона Вересняк посіла перше місце у ваговій категорії 55 кілограмів. Юрій Тарареєв став переможцем у вазі понад 85 кілограмів. Олександр Тимець став срібним призером у категорії до 75 кілограмів. 40 спортсменів від наймолодшої вікової групи змагалися на відкритому чемпіонаті Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 з таеквондо WT. Крім хмельничан, участь брали спортсмени Чемеровець, Старокостянтинова та Кам'янця-Подільського. Зараз ви бачите сутичку поміж двома хмельничанками – Анею Калугіною, яка виграє, та Катею Рідкодубською. Перемогла Аня Калугіна. Дівчата кажуть, вони суперниці на Даяні та в житті подруги.
дивлюся вже близько 2 роки, а подружка, вона дуже сильна, я знаю. А вона займалася 2 неділі. Я не розстроїлася і буду займатися. У цьому бою зійшлися чемеровецький спортсмен Назар Кулик, який займається тхеквондо 2 роки, він у червоному, та Нікіта Іващук з Хмельницького, він у синьому. Цей юнак – призер і чемпіон України. Він переміг з рахунком 11-0 і завершив сутичку з травмованою ногою. Я коли бив удар, він поставив локоть і я вдарив, виходить, в локоть йому. Сказав прикласти холодно, ушиб невеликий. Бували і більші відриви. В балів 20 могло. Насправді суперник сильний, адже виступав на Україні, тому шанси були мінімальні. Ці змагання, каже президент обласної федерації тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький, останні в цьому році для дітей та юнаків і дівчат такого віку, яких заслужений тренер України називає майбутнім українського спорту. Наше майбутнє покоління, я би так хочу сказати. А підсумкові турніри вже були клубні чемпіонати Європи, були чемпіонати світу, були чемпіонати України, де в цьому році наша Хмельницька область дуже достойно виступила. І мені приємно відмітити головне, що ми не здаємо своїх позицій, ми робимо все, щоб наші спортсмени стали ще більше досвідченими, щоб наші спортсмени могли поїхати не тільки на чемпіонати світу і Європи, але й на Олімпійські ігри. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділляцентр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось у наступних випусках.